До меморіалу жертвам Голокосту поклали лампадки та каміння як символ вічності. Майже 170 тисяч євреїв з Хмельниччини загинули у період з 1941 по 1945 рік, каже волонтер фонду Хеседбеш Семен Мільман, в якого тут поховані родичі. Ми знаходимося на місці розстрілу єврейського гетто, який знаходиться в районі продовольчого базару. Тут ексгумація була у 1944 році. Працювала надзвичайна комісія по визначенню злочинів фашистських загарбників. 8200 людей тут спочивають. Мої тут родичі батька, його діти та батьки, вони були розстріляні. Семен Мільман пригадує, як врятувався його батько. Врятувались тільки ті, що українці, поляки, росіяни рятували. А інші, розумієте, людина не вовк, в лісі вона жити не зможе. Мій батько врятувався тим, що він, знаючи, що тут життя не буде, пішов у Жмеринку. Тоді вже було відомо, ну так говорили, що у Жмеринському районі румунська зона, що там не розстрілюють. Уродженка Зінькова Сусана Кац розповідає, під час Голокосту в неї загинули 43 родичі. Моя бабушка, дідусь, мамині браття, сестри, діти, всі, які загинули. І зараз мій брат, самий молодший, був в Єрусалимі, там вже кожен день круглосуточно згадують ці імена. І він прийшов, нібито як є Бог на світі. Він каже: Сусаночка, от я чую, Гітман Арон Абрамович, Шнайдерман Хая Марківна, називали імена якраз в цей момент, коли він там був, каже, у мене стояли сльози. Сусана Кац додає, написала відомості про 146 євреїв Зінькова, які загинули, та надіслала листом у музей Єрусалиму. Я хочу сказати про пам'ять. Я поїхала в свій Зіньків і поговорила зі своїми односельчанами. Назвали мені про кожного погибшого, і я послала ці всі свідоцтва в Яд Вашам, це музей в Єрусалимі. Семен Мільман розповідає, облаштували цю територію в 1965 році від найнижчої точки Дебов'яр до найвищої 9 метрів. Тут насипано огромне кількість землі. Тут насипано велику кількість землі. Більше тисячі кубометрів насипано для того, щоб привести це місто до ладу. Знизу знаходиться сам яр. Він наче безодня. Зверху ввели людей у цей яр і розстрілювали. Це і символізує металеве зображення. Тут зображено дітей, молодь та літніх людей. Семен Мільман каже, це символізує єврейське населення та їхнє знищення за період з 1941 по 1945 рік. У нас збираються небайдужа громадськість, наша іудейська релігійна громада, представники влади і в'язні гетто, ті, хто пережив страшну війну. Написано на всіх язиках. Написано на всіх мовах одна із заповідей Бога – не вбивай. От її треба виконувати. Семен Мільман додає, з Кам'янця-Подільського загинуло 30 тисяч євреїв, Проскурова – 16 тисяч, Ярмолинець – 15 тисяч, Полоного – 8 тисяч, Старокостянтинова – 6500, Волочиська – 9975. Анастасія Збродва, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.